Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні четвер, 28 січня. Це 701-й день анексії Криму. У Сімферополі озброєні люди оточили будівлю мусульманської громади. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці голова виборчкому Курултаю Заїр Смедляєв. Храм на вулиці Мокроусова оточили люди в балаклавах. Не пускають навіть здійснити молитву. Напередодні обшукували дитячий центр «Еліф» в Джанкої. Там працювала велика група з представників ФСБ, поліції, прокуратури та СЕС. В результаті перевірки вилучили документи аж до сертифікатів на миючі засоби. Співробітників дитячого центру викликали на бесіду в правоохоронні органи, де в них цікавилися, чим займається центр, чому і як вчить дітей. Радіостанція «Ватан Сідаси», тобто «Ехо Батьківщини», виграла конкурс Роскомнадзору з мовлення на радіочастотах в Сімферополі, Керчі, Феодосії та Ялті. Міністр внутрішньої політики, інформації та зв'язку російської адміністрації Криму Дмитро Полонський нагадав, що радіостанція вже була зареєстрована в відповідності з російським законодавством як засіб масової інформації. І конкурсна комісія визнала заявку кримсько-татарської телерадіокомпанії гідною для надання права на здійснення радіомовлення. Полонський впевнений, що проросійський кримсько-татарський канал «Міллет» і новостворене «Ватан Сідаси» повністю забезпечать право корінного народу на засоби масової інформації рідною мовою. Раніше в Криму працював перший кримсько-татарський телеканал АТР та радіо «Мейдан», що входить до медіахолдингу АТР. Але після анексії телеканалу АТР не дали ліцензію, виправдовуючи це різними юридичними нюансами, а радіо «Мейдан» просто не змогло існувати в анексованому Криму. Тепер телеканал АТР і радіо «Мейдан» працюють з Києва. У Сімферополі кілька мікрорайонів залишилися без світла через чергову аварію. Про це повідомляє прес-служба російського уряду Криму. Згідно з опублікованою інформацією, аварія сталася на лінії в 10 кВт. В результаті знеструмлені район Лугове, мікрорайон Сонячна Долина і частково вулиця Глінка, Феодосії та селище Чорноморське. Жителі півострова обурені. Зокрема, жаліються мешканці Сімферополя. Кажуть, на сусідніх вулицях світло є, а в них немає. Вот когда была авария изначально, когда подорвали опору, у нас свет выключали 2 раза на день. А когда провели из Краснодара 2 линии, нас выключают 3 раза на день. При том, что у нас нету ни отопления, ни газа нет в общежитии. У нас дети маленькие, внуки маленькие, замерзают. Мало того, что замерзают, так еще и кушать не приготовишь, ничего. 3 раза на день вчера не было света. Позавчера 3 раза на день выключали. О, это ужас. Я вчера где-то минут 40 звонил, попытался достучаться. Скидывают, сбрасывают и все. Сбрасывают и все. Нет, да. Ничего не говорят. Я через минут 40 дозвонился, говорю, извините, объясните ситуацию. Это не к нам. Да. У нас не хватает мощности. Видать, авария какая-то произошла, у вас все. Трубку кинули. Ни графика, ничего нету. 3-й раз уже. Как наше общежитие, наверное, такое вообще общежитие нигде нету. Света нет, во-первых. Отопления нету, газа нету. Газ нельзя провести в аварийное состояние общежития. Вот у нас одно спасение, краснознаменное 95. Электроэнергия у нас. Отапливаться мы светом, готовим на свете все. Вот такого нигде нету. 10 мільйонів рублів – сума хабара, який вимагали від свого колеги-співробітники підприємства «Кримфармація» і «Медтехніка», передає Кримінформ. А за даними слідчого відділу ФСБ, по Криму зловмисники обдурили свого співробітника, сказавши, що його можуть затримати силовики. Привід – порушено кримінальну справу за фахом розтрати. І запевнили колишнього колегу в тому, що вони нібито мають зв'язки ФСБ в республіканській прокуратурі. І за 10 мільйонів рублів можуть вплинути на хід слідства, навіть його припинити. Під час отримання грошей спільники були затримані. Порушено кримінальну справу про замах на шахрайство, здійснене групою осіб за попередньою змовою в особливо великому розмірі. Система «Віза» не знімала санкцій з Генбанку у Криму. Про це компанія заявила виданню «Європейська правда». Прес-служба російського Генбанку повідомила, що з 20 січня на території Криму і Севастополя у всіх сервісах, підключених через Генбанк, почнуть приймати картки «Віза» всіх російських банків. Компанія «Віза» не коментує, яким чином платіжні картки знов запрацювали на анексованому півострові. Радник президента Асоціації українських банків Олексій Кущ у коментарях для порталу «Крим Реалії» сказав, що це має розслідувати ФАТВ – Міжнародний інститут протидії відмиванню грошей і фінансуванню тероризму. 3 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4 – 4
3 кримських дельфінарії можуть змінити власника. Як в інтерв'ю главкому розповів директор сафарі-парку «Тайган» Олег Зубков, депутат міськради Одеси, екс-комуніст Андрій Кисловський, зіштовхнувся з тими ж проблемами, що й сам Зубков. Йому вже 2 роки не дозволяють відкрити дельфінарії в Алушті, Судаку і Феодосії. Замучили штрафами, перевірками. Я бачу, що відбувається у Криму. Віджимаються кар'єри, підприємства українських бізнесменів та переоформлюють на своїх родичів. Той же Янакі переоформив таким чином кар'єр в Ленінському районі на свого батька, розповів Зубков. Кримські дипломати окупаційної влади не приймають навіть в Росії. Випускники Керченського морського технічного коледжу вже більше півроку після отримання дипломів не можуть отримати робочі документи та влаштуватися за фахом. Не допомогли морякам звернення ні в кримські і російські міністерства, ні в пресу і прокуратуру. Моряки кажуть, що в усіх морських портах Росії вивісили вказівку, що ці дипломи не приймати. Випускники письмово зверталися в різні інстанції, але отримували відписки і нічого цим не домоглися. Міністерство освіти російської адміністрації порадило випускникам звернутися за робочим дипломом до директора училища. Але для того, щоб ці дипломи давали право на отримання морських документів, коледж повинен пройти процедуру визнання як організація, що здійснює підготовку членів екіпажів морських суден у відповідності до Міжнародної конвенції підготовки та дипломування моряків і несення вахти від 1978 року. За останню добу проросійські найманці 40 разів відкривали вогонь в бік наших захисників. Українські позиції неподалік Мар'їнки бойовики обстріляли з зенитної установки. Також працював ворожий снайпер. Українські військові не відкривали вогонь у відповідь. Обстріли проросійськими бойовиками наших позицій в зоні проведення антитерористичної операції. Впродовж доби окупанти 40 разів порушували режим тиші. Напруженою була обстановка на околицях тимчасово окупованого Донецька. Українські опорні пункти піддалися обстрілу зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. В Опитному, Пісках, Авдіївці та на шахті Бутівка. Українські позиції неподалік Мар'їнки ворог обстрілював з зенітної обстановки, працював там і ворожий снайпер. На Світлодарській дозі, по наших укріпленнях біля Майорська та Троїцького, противник відкривав вогонь з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. На Луганському напрямку близько 20-ї години проросійські бойовики зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів обстріляли наші опорні пункти в Трьохізбинці. Наші війська вогонь у відповідь не відкривали. У так званому ДНР скаржаться на появу провокаторів за Україну. У газетах Незаконної Республіки пишуть, що на вулицях з'явилися українські провокатори, які скаржаться на життя. Особливо небезпечні ті, хто групами працюють. Вони зазвичай ще біля під'їздів збираються на лавках. Таких відразу треба на місці розстрілювати, пише одна з місцевих газет. Мінські домовленості – це пастка для України, стверджують учасники круглого столу. Мінські домовленості – шлях вирішення конфлікту чи рецепт катастрофи. Експерти пропонують президенту шукати інший формат перемовин. Деталі в сюжеті. Мінські домовленості – шлях в нікуди. За весь час мінських перемовин жоден прописаний пункт Росія не виконала. За словами експертів, це давало можливість українській владі наприкінці року визнати їх недійсними та покласти відповідальність на агресора. Однак українська влада продовжує стверджувати – альтернативи немає. Продовжувати робити вигляд, що альтернативи немає, це надзвичайно небезпечно. Ще більш небезпечно є намагання виконати всі ці пункти, як вони прописані в цих угодах. Українська влада йде на поступки, погоджується на зміни до Конституції та амністію бойовикам. Такий підхід дає можливість визнати домовленості в цілому виконаними, що дозволить скасувати санкції проти Росії. Над цим наполегливо працюють російські дипломати та друзі Путіна в ЄС. Тоді Україна залишиться сам на сам з агресором. 11-й пункт Росія вважає відправною центральною нормою мінських домовленостей. І саме цей пункт має один з найбільш загрозливих аспектів, який може нанести пряму шкоду Україні. Мова йде про норму, про створення так званих загонів народної міліції для підтримання громадського порядку. Танки, бойові броньовані машини, гармати, системи залпового вогню, вони теж можуть стати штатним озброєнням загонів народної міліції. І ніщо не заважає Російській Федерації легалізувати це озброєння якраз під цим
приводом. Експерти пропонують створити новий формат врегулювання україно-російського конфлікту за участю США, ЄС, Канади і Росії та обов'язково включити до перемовин питання Криму. У мінських домовленостях про півострів навіть не згадують. Проблеми пропонується вирішити наскоком. Фактично, суть мирного плану Порошенка зводиться до обміну мир і території на повноваження і розширення прав. Але такий обмін є неможливим. Перш за все, поняття миру і території мають охоплювати і Донецьку з Луганськими областями, і Автономну Республіку Крим та місто Севастополь. За підсумками круглого столу експерти прийняли звернення. Там прописали свої пропозиції. Їх планують передати в адміністрацію президента. Наталка Калінка, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. При Держслужбі України у справах Криму і Севастополя буде створена громадська рада. З такою ініціативою виступив голова правління громадської організації «Правова група 20 лютого» Олександр Лієв. У Києві вже відбулося попереднє робоче засідання з формування ініціативної групи, яка займається підготовкою та організацією установчих зборів майбутнього громадської ради. Ця суспільна рада має стати об'єднуючою ланкою між усіма кримськими громадськими організаціями та Держслужбою, яка реалізує політику по Криму. У Міністерстві закордонних справ України готують експозицію до річниці затримання у Криму Ахтема Чийгоза. Зокрема, у будівлі українського МЗС презентують продовження експозиції портретів українців, незаконно ув'язнених владою Росії з політичних мотивів. Мета проекту – привернути увагу офіційних зарубіжних гостей МЗС України до проблеми українських в'язнів у тимчасово окупованому Криму. Організатори – Кримсько-татарський ресурсний центр, Євромайдан СОС, Меджліс кримсько-татарського народу і Міністерство закордонних справ України. Як зазначають організатори, проект є частиною кампанії «Let my people go». У Москві з'явилося графіті-карикатура на Джемілєва і Касьянова. На стіні офісу партії «Парнас» в Москві з'явилося графіті, що зображує голову партії Михаїла Касьянова і уповноваженого президента України у справах кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва в плавках, кольорах турецького та американського прапорів. Поруч із зображенням залишено напис «Не дочекаєтеся». А вчора Касьянов під час зустрічі у Страсбурзі пообіцяв Джемілєву повернути Крим Україні. Зараз уповноважений президента знаходиться на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі. У центрі Москви валютні позичальники перекрили вулицю Тверську. 2 людей на акції затримали. На акцію зібралися близько 20 осіб. Там же знаходиться близько 20 працівників поліції. Всіх присутніх поліція стягнула з дороги. Раніше на акції налічувалося до 100 чоловік. За словами очевидців, валютні позичальники зібралися біля банку «Дельта Кредит». За останній тиждень це вже 3-я акція валютних іпотечників в московських банках. Напередодні, 26 січня, вони зібралися біля будівлі Райфайзенбанку. А 20 січня у відділенні Дельта-банку один із протестуючих прикував себе наручниками. Позичальники вимагають зафіксувати курс долара на момент укладення договору або розглянути інші схеми рефінансування кредитів. Російська влада буде боротися з ісламістами у в'язницях. Федеральна служба виконання покарань планує посилити роботу з неформальними спільнотами мусульман у слідчих ізоляторах і в'язницях, пише «Комерсант». Пов'язано це з нібито зрослою небезпекою ісламського радикалізму та активною вербуванням до лав терористичних організацій, зокрема ІДІЛ. Фахівці відзначають популярність ісламу у в'язницях, а також здатність так званих джамаатів протистояти принизливим злодійським законам, так і порядком наглядачів. У російських колоніях-ізоляторах функціонує 61 мечеть, понад 230 молебельних кімнат. Тільки так званих офіційних мусульманських громад у пеніциліарні установах налічується більше 950. В них входить близько 9 тисяч мусульман, до яких приходять читати проповіді муфті Духовного управління мусульман. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман» з Ельдаром Курцеїтовим. Залишайтеся на АТР. До побачення.